Ми всі в очікуванні нового театрального сезону. Я впевнений, що наш глядач, так само як і наші артисти, вже скучили один за одним. Весь колектив національної оперети просто рветься в бій. Я вірю, що оновлена зала, чудові проєкти, яскраві емоції, нові обличчя на сцені подарують вам приємні миттєвості у житті. Тож до зустрічі в новому театральному сезоні в національній опереті України.